На ней зарана, она из Беларуси. Скорее всего, это камыш. Камыша тоже такие есть перепонки. Ох, она такая жучка. А, so the wife. И там лопасти. Это кацкий, по-моему. Так, я не сказала, какое сегодня число. Какое сегодня число? 16-е? 17 августа 23 года. Пирогово. Этнический музей. Украинская культура. Ну и не старе, и типа и сучасное. Типа. Подходящее по стилю ты имеешь в виду, да? Ну и плюс вот это сделали. Раньше сидел просто консьерж, а сейчас билетик. Вот так? Оу-оу-оу-оу. Супер! И чисто как? Но... Блин, ну круто, круто. И домики там еще очень классные будут дальше. Это соломенная крыша. Особая... Камыш, хорошо. Особая технология. Сейчас осталось уже мало людей, которые умеют это делать. Дерево покрашенное. И они не протекают, да? Вот эти вот. Вот эта крыша, да? Выглядит прикольно. А что за птичка? Це якийсь сокіл. Сокіл, да. Бачила цю відюху? Інстаграм і реаліті. Правда? Чувак іде якимось красивим голубим морем, і там, а в реалії там до хіра людей. Ззаді, да? Ні, не ззаді. Калина-малина. Как символ же Украины, да? И она будет висеть, Андрюш, птички ее будут зимой есть, да? В прошлом году его снимал такой дедок. Он сидел босичком и играл на народном инструменте. Ну, давай сначала здесь глянем. Такой... струн... Бандура. Бандура. О. И очень одет так колоритненько, очень симпатично выглядело. Атмосферу создает. Литка серьезная. Открыта дверь где-нибудь, нет? Даже калиточка такая чик-чик-чик. А так же оно, в принципе, не все выглядело, да? Это сад у них такой был, придомовой сад? Тын. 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 А воду набирали, нет? Нет. Здесь гриль. Гриль. Так, ну они прокрутили. И там лопасти. Это ткацкий, по-моему, вообще. А что он на улице? Ну, просто поставлено. А иди посмотри сам, скажи. Маєш, спеціаліст. На що? Ну, а, це може взагалі молоти щось. А пшеницю не може бути? Може, то ось сюди засипали, крутиш. Ми чому не крутиш? Ані спеціально його, видиш, закріпили, тому що не одні ми такі хочемо покрутити. Тому щоб молотити пшеницю. Да, скоріше всього. Поэтому і на вулиці. Андрю, а ми поняли, з чого це все-таки в итоге? Камиш? Не, солома не может быть такой здоровой. Здесь вот есть перепонки такие, как у этого. Скажи мне, бамбука. Скорее всего, это камыш. У камыша тоже такие есть перепонки. Вот они. Буковина, это твои районы? Нет. Ась, какие? Буковина. Ну, я не знаю. Литка, Буковина, это где? Что? Буковина. Это Чернівці. О, так твои края. Нет. Ну, тут Полтава есть. Хорошо, я своими посчитаю уже. Полтава, это не твои. Более стильные. О, оу-оу-оу! Иногда они еще экскурсию какую-то могут мини сказать тебе. О, хоть что-то открыто. В березах так. Да вообще, так типа миленько так. Это лавочка такая, как у них и была, по-моему, тогда.
Добрий. Виставка тканин. А, мотанки. Мотанки. Короче, и солома, и дерево, и очерет. Да, да, да. Тут как все кубиночки. Ну, у нас участвовало, там, наверное. Я помню, еще в прошлый раз была, мне очень нравилось, что здесь травка и так вот. Это на Зелене Свята, да, наверное? Да. Yeah. Всегда? Прикольно. Завжди а ногам, наверное, так приятно. То ж підлоги глиняні. Тут по них хотів походити. Цистіт, може бути. Тому вони завжди застрілялися сіном свіжим. По-перше, що дуже гарно пахло в хаті. Через те, що і пахне. А по-друге, що це? Олітка могла б бути екскурсоводом. Мені всі так кажуть. Мене в танці приїжджають в Варшаву. Ти ведеш нас на екскурсію. Так, а ткань треба глянути, наверное. Бо виявляється, що я більше знаю про Варшаву, чим поляки, які там живуть. Так. Не трогать руками. Сундук. Этого. Угу. Каких-то куча сундуков. Классный цель, да. Я бы такие хотела. Я дуже такие хотела в спальню, але виявилося, что если там будет ліжко, то не будет сундука. А окна махонькие. Вот как-то люди пришли к тому, что раньше были такие крошечные, сейчас панорамный в пол. А наверное, и люди были ниже, нет? Нет. Ты что, не знаешь, для чего это так сделано? Нет. Дуже старовинна ця хата тебе. Тобто кожну хату, коли ти заходиш, ти мусиш поклонитися в зв'язку з тим, що робилося. Таке нижче тебе нема вибору, ти і так поклонишся. Серйозно? Навіть якщо ти дуже гордий. Ми з тобою, чекай, поважні люди. Я тебе поважаю, ти поважаєш мене. Тому ми поважні. Ну це традиції, якщо я скажу. Все традиционно. Тогда были такие методы, сейчас другие. Так. Он Ромку говорит, его написали его фамилию, имя в бумажечке, да? Угу. Имя с маленькой буквы, сказал, никакой бумаги. Нас женщина отправила смотреть буквы НО и Гуцульщину. Я говорю, не мы были, мы идем в эту Гуцульщину и Карпаты. О, сейчас посмотрим, Эндрю, что там вытворили. Наши уже посмотрели хатки. У нас хаты вузькі, с великими дахами, через дощі. Ты точно знаешь, как они сейчас будут выглядеть, да, приблизительно? Да, это типово. И плюс же отталкивались от природы. Здесь они беленькие, наверное, солнце было больше, нет? У нас, например, соломенный дах не постоит. Тому у нас все были деревянные. Из-за влаги? Из-за влагости, и через то, что снег падал очень великими количествами. І плюс дах має бути дуже гострий, щоб цей сніг зразу з нього типу сповзав, а не тримався. Бо інакше він завалить хату. Угу. Ну, зараз посмотрим, посмотрим. Вагна. Вагна. Вагна, стояча вода. Язики любые. Класична печериця. Угу. О. Я б не подумала. Это прям те, которые в магазине продаются? Так. Открыто. Кладочка. Проходи. Добрый. Стіни брудняться. Я десь із є. Дару. Я дальня і стана. А подушок зачем так много? Сипяльня вийшла. Сипяльня? А тут вони мились? Напевно. Боже, реально такі низькі потолки. Угу. Бачиш, людям вистачало. Де ж мені? Кружечки так прикольно там. І тарілочки там справа ще є. Угу. Тоже что-то есть. Угу. Это спальня, походу. Летняя кімната. А что мне делали? Ну, летом, когда аж не отапливалась. Летом отдыхали. Угу. Когда не холодно. Ну, справа, наверное, хранили сено. Но тоже не жилой дом. Может, там какая-то худоба жила? Вот тут. Стайня. А то хата все-таки? Да. Она так отличается от тех. Угу. А стайня там худоба была там внизу? Да. А сверху ее сено. Еда.
Еда. И острые крыши для того, чтобы снег быстрее сходил и не задерживался. Угу. Ой, тут є цей журавль. Чтобы вот это. Так. Вот это. Так. И он как-то... Я навіть раз в житті це ну, робила. Мне очень нравится, как они выглядят. Не чайніз. Чикен порки вьюн. Потом лем. А, дым. Череха не бренди. Да, лайт. 18. На здоровье. А у вас нету звара? Там потрібно. А ви спорили? Я хотіли мені до Монако. У вас? Да. О, добре питання. Ну, це вообще... А, це то є? Здесь. Honey, water and the... Авіоз, як це? Шан. А, шан, but this... A Ukraine Kotex. Vegetable snake. Сота. This is... На медових сотах, it means on the honey... Это квас. Кріновуха. Ано, I don't want квас. Ні. Є компот, можу сказати, open. Компот. Is it cold компот? Компот. Холодний. Але холодний. Холодний? Компот. Компот. Бірик, я понял. One glass? І ще мені один. Компот или квас? Квас давай. Квас, он такой необычный, вот такой. Квас лишь нема. Ну, це у нас. Я ніколи не пробувала такого. Это квас овес смажется, потом добавляется мед и вода. О, прикольно. Натуральний. Овес свой, он могу показать. Золотий в цьому році. Отправим куда-нибудь в інше місце. А картоплю купаю. Nice! He's got all the grilled. It's exactly like... Mushroom. King mushroom. Скажи еще раз, овес, мед? Yeah, I love grilled. Браун. Овес, мед? Браун. Овес, мед и что ще? Овес, мед и вода. I very good. Okay, open? Yeah, yeah, please, please. 1, 2, 3, 4, 200 миллионов. How much? По 50 тонн. 50. Хреновуха 80 градусов. Это тоже, кстати, перцовка. Перцовка. Эрудитии учителей не мовы, не хочет. Они пошли за картошкой, да? Да. Зачем же они еще могли? Вроде человек Иран, а вроде как с Беларуси, да? He asked me if I speak Turkish. Ты поняла, да? I understand him, yeah, I did. But that's good. Very good. How much for kartoffel? Free. Можно мне еще один квас? No. Фантастический experience. But what is this? Presentation? Налевки. Это крапива. Those are alcohol? Yes. Is it моцне? Is it this strong? Мощно. Бимбер? Бимбер, no yeah? Бимбер. Бимбер, How old? Бимбер, not бимбер. How old is this? Что такое бим? Настойка бимбер? Ну, бомба, я сказал бомба. Дай картоплю, дети нехай покушать. Они из Ирана, она из Беларуси. Белорусская. Ну, это... Правда видно, що не москаль. Вона везде іще картошку. Ви що, не роблять їдете картошки? Є. Я потім засуну. Добрий день. Добрий. О, камера видит лучше, чем я. Что? Камера видит лучше, чем я. Это просто жилой домик, да? Ага. Курна, я започувам за то, а то лежу. Наверное, не бачила, що в середині так пов'язано. Водний млин. Водний млин. I have. Вот, is this with the palette? Вот, this one, finally. You know, I'm this stuff, I have. Yeah, from Ukraine, I have this plate we bought even. Mm-hmm. Тут так свежо, кстати. I feel like it was all in my mind. И сверху тоже пшеница. Tomorrow is the shopping day. Что тут? Mm-hmm.
Він такий, треба відпочинку для мельників. Где гуцулы жили? На Карпатской области. Такс. Что-то мрачно как-то жили, темно очень. Так, это они тут ткацкий станок. Я верно понимаю? Тут же и спали, тут же и мылись, судя по всему, где-то. А, это печь разваленная. А тут у них что? Комора. Комора. Капец, какие маленькие эти, блин, проемы. Ох, ступенечки крошечные. Какой размер ноги у них был? У меня вроде не самый крупный. А, ты хочешь прочитать? Так, Верхнее Водяне, Рахівський район. Небесної, восстановленный на честь Небесной сотни и АТО. Закарпатская культура свячена в 2015 году. А создан? 15-го. Да не. Восстановлен. А, вот, кстати, фотка его зимой, видишь? Картина. Добрый. Ого. Ничего себе. А здесь служба, походу, проходит. А это церковь горела или что? Или нет? Нет? Инструкции к ним нет? А-а. Фитилечки вот тут. Бачишь, такие специальные вешалки для них. Это именно для них и сделано, да? Нас найбільш... Радуйтесь, ваши... Найбільше зрублене багатофункціональних випусків садеб. Идем? Закрытого типа. О, это так Катя типа, пошел в середине дворик. А трембита будет? А трембита будет? Не знаю. Как, в середине дворик? Патио? Открыто. И здесь должен быть внутренний дворик. Это, я вважаю, вообще гениальный розвиток, типа, можливість розв'язання. И что вообще? It's okay. Бачишь? Бачишь? Можно и шезлонг поставить, и здесь тенечки посидеть. А, this is the bed you said. Добрый. Вообще класс. А охлаждались как-то, да? Не, мескал уже. Почти гуцули, да? Ми бойки. Мескал уже, це зовсім не гуцули. Не то, що почти. Це зовсім не гуцули. Ми бойки, не ти ж пояснюємо. Етнічна група. Ні, ну прикольно, правда? А то одна сім'я жила, ні? Одна. Неплохо жили. Дуже багато. Неплохо жили. Звісно, дуже багато. Кажуть, що у цього господаря, крім цієї гражди, було три свої полонини. Одних волів могло налічуватись близько 50, не рахуючи вже коней, кізовець. Відповідно, мав земарки. Прошу, виходьте. History of this house. You can come in. Обережно тільки голови. Ми знаємо. А це не трембіта? Чому це не трембіта? Трембіта? Трембіта. А вийшли, я включала відео на ютубі, як вона звучить. А ви хочете пограти? Послухати. Ні, так послухати ви на ютубі послухали. А от пограти на ютубі ви навряд зможете. Можливо, цікавити, ми запитайте. Наряди. Это ж шкіра. Да, это замша. Кожа. Мені нравится вот эта штучка, даже смотри. Под полочка, нет? Или декоративная что-то просто? Может, две кімнати? Ну, такі богачі же. Пані, спитайте, може вона хоче. Yeah, nobody listens to me, I know. They see, three times I ask, what did he say? Tell me the story. I will, just a minute. I can show you master of this house. The master of this?
Yeah. Like the real person who lived here. Yeah. Так? Mm-hmm. He lived. He lived. Okay. He lived. In, but he's still alive. No. Oh, no. Okay. In 1914, he died. He died 1914. Okay. Клетка трембита. Wait, I want to see over there. That was the place you were sleeping? No. Велика хата, там жили господарі. В малій хаті жили наймити, які не працювали. It's Петро Юрук. In the village he's called Буліга. And his wife Катерина. Микола. Ох, вона така жучка. А, so the wife she got married after he died. Ну, власне, вона не виходила заміж, вона Катерина просто жили. Називалися жили на віру. Ага. Катерина Москва побачила. Світ такий жахливий, конечно. Ну то заїжджай там. Я всім поясню, чому такі низькі потвердять, чи це правда, що ти мусиш похилитися таке. Поклонитися. Оце тільки одна з причин. Їх щонайменше три. Ага, а скажіть, що... О май гад, це ж трембіта! Хай, підчувайте. Бачите, оскільки раз ви заходите, стільки раз ви кланяєтесь. Mm-hmm. Чому кланяєтесь? По-перше, якщо ви гість, ви заходите, ви одразу вітаєтесь з господарями. Mm-hmm. Хочете ви того чи ні? Ікона. Вам вже підказали. Образи. Відповідно, ви заходите і кланяєтесь перед образами. Друга причина, можете не повірити, чисто фізика. Збереження тепла. Скільки тепле повітря піднімається вверх, чим нижче двері, тим хаті тепліше. І ще одна дуже цікава причина. Ви ж помітили, що на Гуцульщині димарі з печей йдуть не на вулицю, а зазвичай в хороми. Ага, і ви бачите, що... Ви бачите, що двері зроблені нижче, ніж димар? До хати через двері дим не заходиш. Ага, окей. Ось вам три причини. Другу причину я майже теж сказала, що, мабуть, що збереження тепла б менше. Ну. Так, ну що ж, йдемо до трембіти. Йдемо до трембіти. Тільки голову. Зараз хвилиночку, можна? Пані каже, що це через те, що я високо піднімав, так? Yeah. Що змінилося? How do you do your lips? That yours Jawa and here's Donna. Я тільки що показував. А ти не хочеш попробувати? Ні. Я не умію. Давайте зробимо цікавіше, щоб було не тільки вам цікаво, а й мені. Я вам дам інший гуцульський інструмент, значно коротший. Сопілка? Так, тобто більше, ніж сопілка, у мене фантазії не вистачить. Ну я не знаю. Добре, то я не скажу, який. Я інакшого не знаю. Я не скажу тоді, який, я вам просто дам інструмент. Якщо ви на ньому заграєте, я розкажу, як на трембіті. Скільки вам давати? Один інструмент, два, три, один. Чотири. Так ви секрет розкажете? Якщо ми заграємо на тому. На іншому інструменті. Як я виграю? Так, я вам дам саморобні. Ага. Кладіть поки тримати. Заходьте, заходьте, не бійтеся. У нас тут концерт. Я чую. Я граю. Але ніхто коли, because you will not stick to my, you know. What? For the video, no please come. I don't want to stick to the video. Тоже дуть надо? Так, сюди треба дуть. Та там як в сопілці може бути от знизу така штука. Як в сопілці? От так. Та як можна, там двері немає. Нищен? Послюзився. Все, напевно, хтось умер. Боронь Боже. Ні, не тут. Like а такий би низький, такий у них виходить. Якось так.
или грустная? Все просто. А там же на похороны грустная, да? На свадьбу веселая? На Різдворі Діана. А вони і знали, яка... Якраз не було. Це три випадки, коли трембіта використовується. Це Різдво, смерть і Різдво. Похорон і свято. Ви два рази назвали Різдво. Весілля, похорон, Різдво. Такі я ж кажу, що прослізив. А з чого вона зроблена, що вона така? Легка, вкручена березовою корою. Дуже легка. А покажи її чуть-чуть. І лаком скрита, ні? Така гладенька, полірована. Засвітлена. Наскільки я знаю, кора просто виварювалася в чомусь. А і їх до сих пір роблять? Дідка, будеш пробувати? Це мені минулого року зробили. Будеш пробувати? Ні. Слабак. Це від бойки стоїть. Как на уроке. Вы как на уроке сидите. Ой. Это современная трембита, да? На відміну від гуцульської трембіти, бойківська не вкручувалася березовою корою. Вона просто була зі смереки. Просто зі смереки і дерев'яними кільчиками. А когда враг приходил, оповещали трембітой? Переважно били у церкві в дзвони. Ага. Але повірте, коли приходив ворог, про це знали всі. Просто трембіта ж так було б дзвонка, всі знають. Такі дзвони дзвонка. Дзвони теж. Ворог особливо, ну, да. Коли вона відбиває дзвони. Зараз було б круто, якщо б місто сирени була б трембіта. Як би було атмосферно? Розумієте, воно було б атмосферно в Карпатах, але не в Києві. А тут колокола. Київ не звик до... Ничего, привыкли бы. К тревогам тоже привыкли, к взрывам привыкли. Дело добровольное. Пивница. Андрюша, это какой-то их транспорт. Саны. Саны, а. Причем парадник. А кто их вез? Коні. Якщо що, це австрійські сани, не гуцульські. Ага. Ми просто кажемо, що це парадні сани. Це Петро через то купив ці сани, тому що кажуть, що Катерина любила їздити в осінь на пиво. Гонорово. Гонорово їздила. Так. Більше того, кажуть, що купив саней на літо, у них ще й була й бричка. Бричка, таке слово знакоме. Бричка відрізняється від карети. Хуже. Вона відкрита. Ні? Хуже? Вона відкрита. І... І ще карета завжди має, по-моєму, подвійно запитання. Бричка – це кабріолет з відкидним верхом. Ага, якщо дощ, раз напнулося, і ви собі сидите їдете. А по престижності одинакові, так? Да? Ні? По престижності для них вони були одинакові. Так, звичайно. Гонорово можна було і там, і там. Карета, оскільки вона вища, вона в горах краще перевертається. Ага. Тому бричка навіть була зручніша. Спортивна. Можна було дрифтити. Ви ж помітили, що в санях є з боку така ще підставочка. No. Це не тільки, щоб ставити ногу, щоб туди залазити, вот а щоб сани на повороті не перевертали. Тобто ось цей сарайчик, притулок називається, він опоясує практично цілу хату. Там худоба була? Так, тут жили вівці й кози в холодний час. Обалдеть. А аромат? Скільки ви будете його чути? А привикаєш? Перших два дня. Ні. Аж раптом півгодини, як ви зайдете з вулиці. Серйозно? Так, звичайно. Людина максимум від 15 до 30 хвилин чує навіть різкий запах. Потім звикає. Є варіанти, хто це? Ні, я не бачив. Я дивився це? Ні. Це було до презентації. Ні, але це не було.